вечір. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Миколаїві затвердили збільшення тарифу на водопостачання та водовідведення. Депутати Миколаївської міської ради звернуться до президента України щодо врегулювання ситуації з арештом майнового комплексу заводу «Океан». Художниця Леся Сайковська представила свою першу персональну виставку. Нацкомісія Державної регуляторної служби затвердила збільшення тарифів на водопостачання та водовідведення в Миколаєві. Від 5 лютого нараховуватимуть на 22,5% більше. Чим обумовлено зростання та як позначиться на гаманцях? Далі в матеріалі. Людмила Філіпова, пенсіонерка, про збільшення тарифів на воду майже на 5 гривень за куб дізналась з новин. Ми проживаємо тут двох чоловіком і води ми споживаємо десь взагалі 7-10 кубів. Протягом місяця у нас комунальних послуг виходить 2 тисячі, 2 з хвостиком. Жінка говорить, чоловік теж на пенсії, тож на сплату комунальних послуг отримують субсидію – трохи більше 1000 гривень. Щомісяця нарахування за воду для родини Філіпових збільшиться в середньому до 50 гривень. За рік це близько 6 сотень. Спочатку газ подорожав, потім вода. І хоч ми маємо субсидію, але все рівно нам це якби здорожчання воно трошки… Чувствуємо його. 25 гривень 78 копійок – це не найвища ціна за воду серед міст України, говорить гендиректор Миколаївводоканалу Борис Дуденко. Маємо міста, такі як Кропивницький, такі як Ужгород, Одеса, де здорожчання відбулося ще трохи більше, і тариф складає від 37 гривень до 37 гривень, 27 гривень. Розповів, що вплинуло на затвердження нової ціни за воду державним регулятором. Найбільшою складовою цього підвищення є заробітна плата працівників підприємства, тому в зв'язку з підвищенням мінімальної заробітної платні, а також прийняття галузевої угоди щодо додаткових виплат за стаж роботи на підприємстві. Одна з причин – зростання цін на паливно-мастильні матеріали та реагенти для очищення води. Також здорожчання пов'язане з оновленням систем водопостачання, які, за словами директора підприємства, зношені на 80%. В цьому тарифі також закладено вже деякі відшкодування, вони не дуже великі, відшкодування за той перший транш кредиту, який ми отримали, і вже змогли оновити мережі, ми змогли оновити в минулому році близько 2,5 кілометрів каналізаційних колекторів, ми побудували станцію рішіток на галіцинівських очисних спорудах, в цьому році ми будемо міняти колектор по вулиці Малій Морській, який дасть змогу зупинити ті витоки каналізації, які зараз відбуваються в центрі, і також із-за зношеності цих мереж. Новий тариф на воду почав діяти від 5 лютого 2020-го. Попереднє здорожчання послуг на водопостачання та водовідведення було в жовтні минулого року майже на 2 гривні. Катерина Максименко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Також Борис Дуденко сказав, станом на 6 лютого абоненти заборгували Миколаївводоканалу 98 мільйонів гривень. Місяць тому борг складав 100 мільйонів. Ті сумлінні містяни, які сплачують, я вам хочу сказати, це більше 90% сумлінних містян, які сплачують за наші послуги, вони підтримують тих, хто не сплачують. От така несправедливість, я рахую, що це дуже погано, тому ми будемо впливати всіми законними способами на недобросовісних платників. Представники громади, депутати міської ради не можуть вплинути на зниження тарифів за теплопостачання. Про це йшлося під час 56-ї сесії Миколаївської міської ради. Миколаївські обранці з цього питання вирішили звернутися до прем'єр-міністра України. НКРКП встановлює, змінює, зменшує, збільшує тариф для використання ПрАТ «Миколаївська ТЕЦ». «Миколаївська ТЕЦ» є ліцензіатом НКРКП, самостійно не встановлює, не переглядає і не змінює тарифи. Так само, як і на тому, на жаль, чи на щастя, не впливає міська влада. Тариф повинен бути економічно обґрунтованим. Тоді комунальне підприємство не повинно ходити і просити фінансової допомоги. А гроші, які заощаджують, в цьому процесі повинні відправлятися на енергоефективність та на зменшення втрат в будівлях і спорудах. Тоді платіжки будуть по-справжньому дешевими.
Міська рада вирішила звернутися до прем'єр-міністра України щодо ситуації, яка склалася з нарахуванням визначення плати за теплову енергію та послуги централізованого теплопостачання. Текст звернення додається. Управління апарату Миколаївської міської ради направити звернення прем'єр-міністру України. Миколаїві ліквідують наслідки негоди. Комунальні служби посипали дороги сіллю та продовжують спилювати повалені дерева, які зламались від поривів вітру. Ну, от на центральному ринку на Рюміна впала. Ну, на центральному ринку я бачив, впала тополя, і ще десь я бачив, але це сухі. Це від сильного вітру зірвало. Ріг вулиць Рюміна та Чкалова, гілку довжиною понад 7 метрів, зламало вітром і вона сперлась на сусіднє дерево. Бійці гірничо рятувального загону на вишці стропують гілку, краном вкладають на дорогу, після чого її розпилять. Смотри, там провода. Поступило 50 заявок на уборку. Надійшло 50 заявок на прибирання повалених дерев. За ніч оперативними групами відпрацьовано 10 адрес. Окрім цього, було зруйновано 3 світлофори в результаті вітру. Сила вітру сягала 25 метрів за секунду. Тому були пориви ліній електропередач, були пориви тролейбусної контактної мережі. Проти ожеледі на дорогах застосували сіль. Техніка комунального підприємства «ЕЛО Автодоріг» обробила майже 2,5 мільйони квадратних метрів доріг. На це пішло 145 тонн солі. У нас в дежурстві знаходилось... У нас на чергуванні знаходилось 11 снігоприбиральних машин, 11 комбінованих – це посипні та снігоприбиральні. Вони виконували посипку при ожеледі. Був навантажувач та інша техніка, яка також була задіяна для буксировки та для очистки снігу. На даний момент дороги всі оброблені сіллю. Ми готові боротися з ожеледю. На чергуванні знаходиться та ж сама техніка. Сніг, який випав вночі, зранку почав танути. Все розкатане. Все розкатане, але воно все природнім чином потануло. Трактор траплявся на Пушкінському кільці з ковшом, з піском. На дорогах дороги нормальні. На дорогах нормально. З дорогами все гаразд. За даними Миколаївського обласного гідрометеоцентру, в ніч на 7 лютого прогнозують мінливу хмарність, місцями невеликий сніг, на дорогах ожеледицю. Олександр Гордієнко, Василь Філімон, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Депутати Миколаївської міської ради звернуться до президента України Володимира Зеленського з проханням взяти під особистий контроль ситуацію щодо арешту майнового комплексу суднобудівного заводу «Океан». Таке рішення прийняли сьогодні, 6 лютого, під час 56-ї сесії міської ради. Власник Василь Капацина говорить, через арешт завод «Океан» може остаточно припинити свою діяльність, а 700 людей залишиться без роботи. Шість європейських контрактів. В грудні ми підняли українські і голландські прапори, зіграли гімни, заклали перших 2 баржі. Маленькі по 440 тонн, але це початок. Сьогодні ми вийшли на співпрацю з державним концерном в Італії. На жаль, репутації славного імені «Океан» завдано удару, що поставило під сумнів існування в перспективі. Ніхто не буде мати справу з підприємством з кримінальною історією. Депутат Миколаївської міської ради В'ячеслав Апанасенко запропонував влаштувати безстрокову акцію протесту в Києві. Ініціювати, якщо потрібно буде, дострокову акцію під адміністрацією президента, під адміністрацією нашого прем'єр-міністра, генерального прокурора, залучити всіх депутатів обласної, міської та народних депутатів України від Миколаєва, які підтримують наших жителів, які працюють на заводі. 43 депутати, 46 проголосували за прийняття звернення до президента України. Ніна Булах, Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Нагадаємо, 13 січня Печерський районний суд Києва за клопотанням Генеральної прокуратури наклав арешт на майновий комплекс Миколаївського суднобудівного заводу «Океан». Як повідомляв прес-служба Офісу Генерального прокурора, таке рішення було прийнято в рамках кримінального провадження за фактом доведення до банкрутства та незаконного заволодіння майном підприємства. В Миколаївському обласному краєзнавчому музеї відкрилася перша персональна виставка художниці Лесі Сайковської. Майстриня презентувала 25 авторських пано, прикрашених петриківським розписом. Серед представлених робіт одну майстриня виокремлює. Квіти на жовтому фоні створюють особливий настрій, говорить Леся Сайковська. Оці блакитні квіти, чомусь вона, коли я її написала, вона мені сподобалась, вона така літня, така
навіть не зважаючи на те, що там коричнева фарба присутня, але оця така спека літня все одно мені дуже подобається. І як, коли я її бачу, мені якось приємно стає, що невже це я намалювала. Петриківським розписом майстриня займається близько 20 років. Опановувати основи декоративного розпису почала у 10-річному віці. Говорить, займаючись петриківським розписом, відпочиває. Я відчуваю спокій, внутрішній такий. Тобто, коли я розписую, я заспокоююсь і поринаю в якийсь світ кольорів, квітів, птахів, метеликів. З 2018 року Леся Сайковська є майстриною обласного народного творчого об'єднання «Прибуча». Майстриня багато разів приймала участь вже в наших заходах, але персональну виставку вона робить вперше. І вона війде в цикл «Нові імена Миколаївщини», який буде стартувати в 2021 році. Тому я думаю, що цей унікальний елемент, який у нас є теж на Миколаївщині, ми здивуємо всіх. Стефанія Чаплигіна – колишня учениця Лесі Сайковської. Зараз дівчина викладає декоративно-житкове мистецтво дітям. Каже, своїми знаннями завдячує вчительці. Вона мене навчила саме петриківському розпису і взагалі відкрила для мене світ мистецтва. Багато років я в неї навчалась, після чого почала навчатися в коледжі культури і мистецтв і продовжила. Зараз працюю вчителем, керівником дитячих гуртків. Розглядає картини Тетяна Воронцова. Каже, подобається кольори та витонченість робіт. Мені взагалі сподобались картини і ручна робота, наприклад, тим, що цікаво для майстрині – це розписи на тканині, на речах. Це дуже актуально на сьогоднішній день і саме це мені більше сподобалось. Для всіх охочих влаштували майстер-клас петриківського розпису. Виставка у музеї триватиме до 31 березня. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Бажаю вам гарного вечора.